Містечок. Ми приїхали куди? Будемо зробити фотосесію. У-ху. Стимчик вже готовий, настрій в нього відповідний. Все. Так. Денисик, а ти готовий? Є. Це наша дочка. Мама красуня. Вже готова до фотосесії. Все, Денисик, молодець. Все, всі готові? І так плакав. Так, ще нам туди треба тата. Тато, йди. Тато? Акуратно.
прийде? Вже таким подарунком? Юля, таким? Юля, вас... А ну покажи, з яким. Може, поки туди переодівати. Ну, вже все. Ну, таким. Таким? Ого. Ты сейчас сделаешь гайки, да, этим очкам? Ничего. Thank you.
Тато, с любой стороны станет, с любой стороны будет красиво. Відмітити в кафешці сидимо. Красуня, нашу фотосесію відмітити ми до неї готувалися місяць. Я би навіть більше вибирали фотографів. Мейкаперів фотостудії замовляли. Коротше, ці костюми це жесть. Ми це зробили. Такий танцюрист малий. Класно. Слушай, на нього маленька. Оп, ну що, дивися, знайшов. Лопай. Красонечка така. Знайди, клас. Ого, Любомир, яку вежу зробив. Вау. Ще Устинчик до неї не дійшов. Устинчик, ти куди будеш? Клас! Устинчик, Денисе. Отак ми святкуємо нашу фотосесію. Устим. Так видно, як розбігається і збігається. Дивись.